Завод «Океан», наймолодший з потужних миколаївських суднобудівних підприємств, почав діяти 1951 року і спеціалізувався винятково на цивільних замовленнях. Тут побудовано понад 400 технічно складних суден загальним тонажем більш ніж 4 мільйони тонн. Суховантажі, рефрижератори, балкери, танкери, науково-дослідні судна, комбіфрейтери, контейнеровози, траулери, багатоцільові понтони, буксири-постачальники, в тому числі льодового класу, борові платформи і плавучі крани. Виробничі потужності підприємства дозволяють будувати судна з розмірами довжина до 340 метрів, до 50 метрів завширшки і тоннажем понад 130 тисяч тонн. «Моргенстоун-1» має стати першим повнокомплектним універсальним сухогрузом, збудованим для голландської компанії. Для працівників відкритого акціонерного товариства «Damen Shippers Ocean» виведення із сухого доку нового судна стало тим більш святковим, оскільки цієї осені океанівці відзначають 55-річчя свого підприємства. І знову урочиста, хоча й буденна подія на заводі. Відправлено на ходові випробування «Белугу Конститюшн». Здається, це було так давно. Поштовх до другого життя заводу після кризи 90-х дали голландські інвестори – компанія «Damen». Згодом контрольний пакет підприємства купив норвезький «Aker». Великотонажні судна для західноєвропейських замовників, середньотонажні – для «Укрріжфлоту». Завод працював як годинник. І коли 2008 року він потрапив до переліку підприємств, які норвежці продали російській структурі FLC, що створила групу «Vardan Yards», це не викликало тривоги. Всі знали про велику суднобудівну програму, затверджену в Російській Федерації. Пам'ятали, що Миколаїв – місто корабелів не лише в українському, а й в масштабі всього колишнього СРСР. Та й як можна було не повірити? Хоч це і звучить сьогодні занадто кон'юнктурно, за початком знищення океану чітко простежується рука Москви. І в цьому певна паралель з чорноморським суднобудівним, котрий почав стрімко гаснути після його продажу росіянам, братам Чуркіним. Російський інвестор, можемо взяти це слово в лапки, прийшов на завод 2008 року. Менталітет ми наш з вами, совєтський, знаємо. Ребята, ми опитні, тому... С друзьями будем поступать по-дружески, с врагами будем поступать не по-дружески. Это предупреждение. Тем не менее, еще раз хочу повторить. Я очень надеюсь, что эти верфи будут загружены работой. Мы хотели бы сделать из этого предприятия лучшее предприятие в своем регионе. Я имею в виду не Украину, я имею в виду Черноморский бассейн. Расчет в первую очередь идет на российские заказы. К сожалению... Состояние российской судостроительной промышленности еще хуже, к сожалению, для нас. И, к счастью, для нас с вами. Обіцянки росіян обіцянками і залишились. До речі, Андрія Бурлакова, котрий опинився в центрі корупційних та олігархічних розбірок, 2011 року вбили. Його ділового партнера Анну Еткіну поранили. І ось, що вона говорила згодом про міждержавні бізнес-стосунки. І ще раз я призываю славных николаевцев, украинцев, пожалуйста, не наступайте на те грабли, на которые наступила когда-то я. Наступают очень многие люди, а именно до тех пор, пока во главе этого предприятия будут стоять русские, ничего хорошего от них вы не дождетесь. Навіть 2 роки не минуло після обіцянок росіян, і завод зупинився. За ці неповні 2 роки колектив завершив замовлення, прийняті ще в період норвезького керування, потім, як на конвеєрі, наштампували серію барж для компанії «Нібулон». Щоправда, рівень прибутковості цього замовлення для «Океану» викликав серйозні сумніви. І все. Хоча планів було багато. Це за кілька місяців до продажу заводу росіянам. Нам потрібно відновити, по-новому абсолютно подивитися на закон про підтримку суднобудівної галузі. І ми домовилися, що ми починаємо розробляти цей законопроект, який буде повністю співпадати з європейськими стандартами державної підтримки для суднобудівної галузі. І не виключається, що так, як ми зробили для авіабудівної галузі, ми зробимо і для суднобудівної галузі. Тобто, власне, підтримуємо залучення дешевих кредитних ресурсів державними гарантіями. А це через 2 роки після приходу російських, так би мовити, інвесторів. У нас є програма виведення судостроїтної отраслі із того затяжного кризису, в якому знаходиться останні 20 років.
совершенно ясно, что это нельзя сделать за один месяц или за один год. Это большая, серьезная программа. А поэтому она требует в стране что? Стабильности политической. Чтобы не менялись руководители, не менялись, не шатались и не изменялись концепции развития страны. Потому что страну поднять за один год нельзя. Але 4 без малого років стабільності тій владі не вистачило для реальних кроків з допомоги суднобудівникам. Паралельно з тихим знищенням океану відбувались численні судові процеси з призначення нових арбітражних керуючих, з визначення суми боргів та переліку кредиторів. Світло в кінці тунелю зажевріло торік, коли крок за кроком почала просуватися процедура ліквідації підприємства. Хоч термін цей і звучить загрозливо, але є цілком логічним у даній ситуації. Ліквідація дає можливість виставити завод на відкриті торги для пошуку зацікавлених інвесторів, збереження виробничого профілю, погашення боргів і продаж підприємства як єдиного майнового комплексу були обов'язковими умовами. Але тоді, коли комітет кредиторів вже готувався оголосити дату проведення торгів, сталося те, чого побоювалися арбітражний керуючий. На мене, як на ліквідатора, здійснюється тиск відповідною групою осіб, які тиснуть на мене, погрожують. Це група осіб, яка подала свої кредиторські вимоги, тобто сказала, що в них нібито теж є заборгованість по заробітній платі. Щоб ви розуміли, десь по 1 мільйон гривень на кожного з семи осіб. Тоді ці особи здавалися просто групою підприємливих шукачів легкої здобичі. Хто ж міг припустити, що саме вони виявляться буквально взірцем чесності і надійності з точки зору українських правоохоронних органів? 9 вересня 2016 року Печерський районний суд Києва приймає рішення про передачу всього майна заводу «Океан» на відповідальне зберігання компанії «Океан Судноремонт», керівник Леонід Шумило. Один з позивачів щодо невиплаченої зарплати у багато сотень тисяч гривень. Як стало відомо пізніше, підставою для порушення кримінальної справи слідчими Генпрокуратури стало звернення народного депутата України Оксани Білозір. Раніше, щоправда, цей культурно-політичний діяч не проявляв помітного інтересу до суднобудування. І нещодавно стало зрозуміло, чому. Виявляється, син народного депутата є співробітником фірми, на чию користь було винесене судове рішення. Чесно кажучи, для мене це новина. Приїду, перевірю. Думаю, що тут формально юридичного конфлікту немає тут. Але, ну, скажімо так, для мене це не радісна новина. Генпрокуратура начебто хотіла справедливості, а вийшло, що відтягнули момент розв'язання проблем заводу, заморозили проблеми, дали можливість нечесним підприємцям провернути нові оборудки. Важливий момент. Те ж саме судове рішення від 9 вересня минулого року, серед іншого, заборонило будь-яку господарську діяльність на заводі. Але з осені минулого року і до сьогодні підприємство продовжує працювати. Це засвідчив під час свого візиту на завод народний депутат Силантьєв. Це зрозуміло з нещодавнього звернення працівників, яким не виплатили зарплату, про це трохи пізніше. Це підтвердили своїм розслідуванням наші колеги з ресурсу «Ніквєсті», додавши до фактів виробничих робіт виконання океаном функцій порту, без обмежень і сплати податків, та відкритого для російських суден. Здавалося б, реакція правоохоронців неминуча, але ця інформація була перевірена і не знайшла свого підтвердження. Я говорю про торгові операції, які нібито проводять російські судна. Ну і щодо заборони господарської діяльності на заводі. Слідчий прийняв рішення, що якась компанія, а суд затвердиться, має управляти цим підприємством. Ви розумієте, що ніяка компанія не буде безкоштовно це робити. Це оплата за тепло, за світло, за зарплату, зрештою, за охорону. Тобто, звичайно, управляюча компанія, згідно закону, має право впроваджувати бізнес. Вона не має право відчужувати майно, продавати об'єкти, вивозити звідти металобрухт, про що писалося, перевірялося, але це не відповідає дійсності. Тобто, управляюча компанія може проводити господарську діяльність, їй заборонено лише зменшувати активи. Тобто слова «заборонити розпоряджатися, відчужувати, користуватися будь-яким чином, нерухомим та рухомим майном» означають, що вести господарську діяльність можна. Так і запишемо. А що? Генеральний прокурор дозволив. І головне – віддали все ще потужне підприємство представнику російської компанії «Газпром». Скажу відверто, я була шокована не стільки
арештом майна, наскільки передачею його, скажімо так, на відповідальне зберігання, причому неважливо навіть кому. Жодним законом України, в тому числі КПК, взагалі таке відповідальне зберігання не передбачено. Крім цього, в процедурі банкрутства майно перебуває в особливому правовому статусі. Накладання будь-яких обтяжень та арештів не допускається. І там, одне з головних, що будь-які дії з майном можливі лише за рішенням суду, який розглядає провадження у справі про банкрутство. В нашому випадку це господарський суд Миколаївської області. Здравствуйте, я Шакул Олег Петрович, строитель, работаю почти 20 лет на заводе «Океан». Мы в интернете увидели решение Печерского суда города Киева, но это о возвращении на наш завод с 2011 года. Человек, которого мы абсолютно хорошо знаем, это Шумило. Когда он руководил заводом, это человек очень далекий от судостроения. Вот, начались задержки зарплаты, по электроэнергии и газу мы не рассчитывались с поставщиками. Трехдневный рабочий день у нас начался. Леонід Шуміло з'явився на заводі після звільнення Миколи Романчука. Його призначили керівником ПАТ «Ваден Ярдс Океан» 27 грудня 2010 року. Тоді стрімко зростала заборгованість із зарплати перед працівниками підприємства. Менше ніж через місяць після призначення, 20 січня 2011, під час зборів трудового колективу заводу, йшлося про плани і потенціал «Океану». Задача, яку поставили керівним управлінням, наблюдательным советом нашего предприятия состоит в том, чтобы в кратчайшие сроки загрузить наше предприятие новыми заказами. А перспектива есть. В чем мы видим эту перспективу? Это загрузка новыми заказами по «Газпрому». Есть перспектива загрузить на 60 миллионов евро. Это новые проекты, которые опять-таки в работе. Флагман, два корабля на 60 миллионов долларов. Не 2,8 кораблей, три гамбуры. Ливия. Хотя уже тогда звучали сомнения в реальности таких планов. Вы работали в судостроении? Расскажите свою биографию, пожалуйста. Вопрос такой. Я не работал в судостроении. Вы меня спрашиваете? Да. Я в судостроении не работал. Я до того руководил предприятием, которое было по численности. Хорошо, тогда еще такой вопрос. У нас тут все работы, судостроители. Вы знаете, что если вы сегодня подпишете контракт, то работу мы получим через 8 или примерно 8 месяцев или через год. А вот у меня работал здесь судостроитель. Вы что, получаете зарплату будете? Нет, я просто вам говорю, что мы работу получим через 8 месяцев. Миллионов 3. И когда вы подпишете, допустим, контракты, при которых мы будем работать? Але реалізувати обіцяне Леонідові Шумілу не вдалося. Можливо, через об'єктивні труднощі, можливо, цього в реальних планах і не було, а можливо, часу не вистачило. Він керував заводом менше року, до жовтня 2011-го. А через два роки, 4 листопада 2013-го, знову опинився поблизу заводу. На той момент від зазіхань на підприємство з боку Костянтина Живаго російські власники начебто відбилися, «Океан» перебував в управлінні Smart Maritime Group структури Вадима Новинського, а представники акціонерів надали документи, за якими саме вони вповноважені власником. Цей документ заслуговує на особливу увагу. Коли в листопаді 2013 року Леонід Шуміло демонстрував його журналістам як свідчення того, що саме він є законним представником власника заводу – компанії Zonel Operations Limited, чи міг він уявити, що зовсім скоро подібний зв'язок стане компрометуючим фактом після російської агресії проти України? Цей простий папірець, хоч і з голограмою, став символом брехні людини, якій передали на відповідальне зберігання все ще потужний завод. Ну і підставою для дуже серйозних сумнівів у щирості його намірів, виголошених невдовзі після вищезгаданого судового рішення на прес-конференції. По-перше, по Zonel, наприклад, я не можу прокоментувати, тому що я від вас чую, що я був представником Zonel. Інформація про те, що це компанія «Газпром», не підтверджена. Є документи, подайте їх слідству, але я читав, звичайно, заяви про те, що це російський громадянин. Я розраховував, що рішення суду про списання фіктивного боргу в 1,6 ярдів відбудеться буквально в місяці, а вже рік, як цей процес протягується. Тому мене турбує не стільки компанія, яка фактично сторожить завод, як те, хто прийде інвестором.
Можливо, найцікавіше в історії з документами і судовими рішеннями те, що в листопаді 2016 ж року, через пару місяців після рішення Печерського суду, наступна інстанція, апеляційний суд міста Києва, постанову скасував у частині передачі заводу на відповідальне зберігання керівнику ТОВ «Океан Судноремонт». Дуже чітко і ясно написано в резолютивній частині про те, що колегія суддів вважаємо помилковими висновки слідчого судді щодо передачі зазначеного майна на відповідальне зберігання цивільному позивачу директору ТОВ «Океан Судоремонт» Шуміло Леоніду Михайловичу, який є фігурантом, так як слідчим суддею не було враховано те, що Шуміло Леонід Михайлович є фігурантом кримінальної справи за фактом замаху на вчинення шахрайських дій щодо заволодіння коштами підприємства банкрута ПАТом СЗ «Океан», вчиненого в особливо великих розмірах організованою групою. Але виконано це рішення не було. Вищевказана структура і далі хазяйнувала на заводі. Водночас нагадав про себе колектив підприємства. Працівники деяких інших миколаївських підприємств, які залишаються без роботи і зарплати кілька років, могли б, мабуть, посперечатися. Мовляв, місяць затримки – це не привід для протесту. Але проблеми залишку колись потужного колективу самим фактом невиплати не обмежуються. По-перше, вони працюють за договором підряду з такою собі фірмою «Верф Океан», і гроші отримують лише на підставі акту виконаних робіт. Проти «Верфі Океан» руководство возбуждено головне діло. После этого руководство этой верфи «Океан» исчезло, не расплатившись с людьми. На данном этапе ни акты не возвращены по выполненным работам, ни трудовые договора для того, чтобы хотя бы через суд или как-то обращаться, даже нет возможности у людей. «Верф Океан» – одна зі структур, що з'явилися після втручання українських правоохоронців і суду в процес ліквідації підприємства восени минулого року. Это рейдерские захватні, рейдерские, мы не понимаем, потому что рейдерские – это когда бандиты. А когда служба безопасности ложит ментов на землю с автоматами, то есть положили национальную полицию с автоматами на пол, захватили завод, поломали сейфы, хозяева. Прошло 3 месяца, их только пахнем, а новые хозяева. И каждый приходит и говорит, у нас 100% акций и документы, что мы хозяева, подписаны чуть ли не Трампом. Сила меняет, друг друга захватывают, и кажется, одна команда, не знаем. Надоело уже. Как мы можем работать, это коллектив, кто с нами будет договора заключать? Один пришел, хапнул миллиончик, ушел. Другой пришел, хапнул миллиончик, ушел. Мы сидим, ждем, ждем. Я свою работу выполняю. Дай мне денег, то, что я заработала. Чергові зміни в керівництві підприємства сталися в липні цього року. Також абсолютно незрозуміло, на яких підставах. І тепер, як нам розповіли, фактично головними по океану є Тимур Девішев і Валерій Лисиця. В інтернеті їх координати зустрічаються на одній сторінці на сайті фірми «Грані», що розташована в Одесі і дуже близька до суднобудування. Що ж до пікетувальників, це фактично останній кістяк колись кількатисячного колективу. І більшості з них рідний завод не виплатив зарплату за 3 попередні роки. Але сьогодні їх найбільше обурює черговий обман. А якщо внаслідок невиплати зарплати фахівці махнуть рукою на завод, це може призвести до незворотніх наслідків. Наприклад, унікальний сухий док без належного енергетичного та технічного обслуговування може швидко стати непридатним, м'яко кажучи, до подальшого використання. Судячи зі слів генерального прокурора, у випадку з океаном його відомство найбільше цікавиться бізнесменом, котрий давно заявив, що не має до заводу ніякого відношення. А ще раніше, що представників його структури запросили на підприємство в якості кваліфікованих менеджерів. Йдеться, звісно, про Вадима Новінського та його смарт-холдинг. Основна претензія прокурорів – утворення штучного боргу океану на суму понад 1,5 мільярда гривень. Боргу перед однією з компаній Новинського. І поки генеральний прокурор чекає рішення суду про скасування надуманого боргу заводу, цей завод продовжують доїти та розкрадати.